традиційно у другий день свят, який ще називають обливаним понеділком, розпочалося щорічне великоднє дійство «Зав'яжемо вінець». Великодні гаївки, веснянки, цікаві конкурси й забави. Все це створило неповторний настрій для дітей та молоді. Зав'язали вінець біля Катедрального собору і так пройшли вулицями міста аж на Козацький острів, що у парку Топільче. Гаївковий рух з живого ланцюга учасників дійства мав назву «Кривий танець». Після нього на дітлахів чекали розваги і конкурси. А ще до свят розпочав свій рух тернопільський катер. Отже, тим, хто залишився вдома і не подався у села, теж було куди подітися. Окрім святкових і родинних застіль, тернополяни активно гуляли вулицями і парками міста. Свято Воскресіння – це є надзвичайно світлий праздник, є родинне свято, яке дає нам можливість ще раз зібратися за родинним столом, побачитися, поговорити, поспівати весняночки. Це дуже велике свято, яке повинні всі святкувати і щиро то дякувати Ісусу Христові, що ми ще сьогодні живемо в цій нашій тяжкі, але дорогі для нас державі. На це свято до церкви пішли, святкуємо, зустріли своїх дітей, разом з ними святкуємо свято. В нас була традиція, що на Великодні свята, де б хто не був, завжди збиралися всі разом і святкували, їли яйце. І це сніданок, це обід, це вечеря, не дивлячись, в кого які клопоти були, це була така традиція. І я от дякую Богу, що мені вдалося якось, знаєте, це зберегти, навіть в радянський період. Великдень серед війни, але я вірю в те, що той хрест, який несе Україна вже з довгий свій час, він десь осторжествує миром, осторжествує спокоєм. І спокій буде не тільки у нас на душі, а на сході. Ну, а чим він мені веселий? Прийдуть до мене сьогодні внуки, прийдуть діти. Ми сядемо, поговоримо. А взагалі всім бажаю світлого Воскресіння Христового, особливо така погода, такий чарівний день, що вчора, що сьогодні. Всім тепла, всім радості, душевного комфорту, здоров'я і миру на землі. І оце все, що я бажаю. Христос Воскрес!